Всім слава Ісу Христу! Заїхав в село Іванів, Тернопільська область. Іванівка. Я все путаю з цим словом, я вже у третьому селі. Воно під води є ближче. Заїхав Богдан вас звати, так? Іван. Іван. Точно, Іван, чекайте, бо я вже путаю, я вже сьогодні так по Тернополі наїздив, що я вже не розумію, де я є. Є така кобила. Слушайте, вона ще не заїжджена. І 31 березня буде 3 роки. 31 березня буде 3 роки. От вона кобила. Ну та кобила вже, ну та лошиця таке, лошиця рік-півтора. Вже кобила, можна сказати. Має 169 поріниць. Гарна, велика. Так, то видно, що гарна, велика. Може продатися? Продажня? Що може продати? Ціна? Так, аби люди дурної так, щось не балакали. Так, дурної вітали ціні 2,5 плюс торг. Може 300 бути. Зрозуміло. Так, не покривали ще нічого? Ні, пожену, якщо б рік чи 3 роки пожену до Владимирця, то наш Владимирець. Зрозуміло. Кобила не покрита. 3 роки буде у березні, ціна 2,5 тисячі. Село Іванівці. Іванів. Іванівка, Тернопільська область, ціна 2,5 тисячі. Кого би зацікавило? Плюс торг. Плюс торг, може продатися. Така ворона. Вона ще не заїжджена. Кобила не запрягалася, не об'їжджена. Скажіть, ще раз нагадайте, який є ріст, висота? 169. 169 на лінійку, так? Так. 169 на лінійку. Я маю 172, можете... Візьми сюди трошки нарівніше. Вона там на цім. О, отут. Ано станьте проти неї. Я маю 172. Тепер не бійся, наші зміни. Багато людей. Багато людей, так. Тут делегація така, що. Я маю 172, а вона. Можете, я щоб домірив. Хоч щоб вірив, не вірив. Ну та хто захоче, приїде, побачить, поміряє. Тут проблем нема ніяких. Я думаю, що, що повну інформацію, доступ ви надасте, так як має бути. Номер я закріплю в описі. Івана, будете дзвонити. Що ви пускаєте решту? Кого би зацікавила. Але жива така має бути. Кобила? Вона ще не готова. Є! Вона на корді, ти ще лише навчаєш, так? Бо я так бачу, вона... У мене рука вона нерухома. Я зрозумів. Але бачу, вона на корді тако йде. Вона мені і бігає вечором, чесно. Вона так боїться оцього от трошки. Ну як боїться? Бігає, коли хоче, бігає по колу гарно. Не хоче, не бігає. Ну так, то ще молоде. Треба трошки, як, обучати труду, ні, до неї. Так. Кого би зацікавило? Гарно біжить, йо. Є! Є! Гарна велика лошиця. Так що, кого би зацікавила, номер телефону Івана буде в описі. Будете дзвонити, запитувати. Отако. Оце є мама. Оце її мама і... Це тут лошадку друге вже. Так. Це було після неї. Ага, після цієї, після цієї кобили. Вроді, ну я можу... Було лошадку, оце є мама. Бачите, яка нога тут видно на фотографії, задня нога яка... Ну, кобила як по якихось ваговозах. Більш потужніша, ніж турійка. Така, така. З таким лошадком. Я кажу, що тут щось більше підмішано. Тут бачимо по грудині, що грудина дуже у неї така. Більш цей. Більш ширша, як мала би бути у турійця. Корона Володимирецьким 6 років, робоча кобила. Так. Люба робота, колода. Чекайте, бо я лише цей показую. Так, це є друга, скільки років? 6. 6 років. Покрита Володимирецьким, тим, що у, ну, ще треба... у Володі. Лерой Оленів. Жеребець.
Лірой. Я вже нині на кожному відео кажу, тут вже практично всі кобилини перекриті. Так. То мій цей, то мій Ігор сидить на заробітках, а що вже? Володя купив Лероя і все. Так. І мусить Ігор сидіти через вас на заробітках. Ага. Тоже конкуренцію таку зробили. Яке ж чудо. Давай сюди. Тоже може бути на продаж. Кобила може бути на продажу. Да. То робили може у ЗД? Чи... Та ні, тепер тижний час. Ага, що тепер лиш крили. Але я думаю, що жеребець є дуже добру, має плідність. Я думаю, що вона стала. 6 років запріжна, так? Що, люба робота. Кобила запріжна. У однокінці, у парі. Нема різниці. Могла би сі продати. Яка була би ціна? Та 2200 я би взяв. 2200. Ну, плюс-мінус 100. Ну, та торг це по-любому, що мусить якесь та, бути. Да, десь на дорогу чи так, так. Може тягати дерево, може тягати віз, може тягати борно. Хто приїде, може пробувати, що хоче. Отака ворона. Ворона чорна, 100, хто є? 163. 163 маю у холці. Це все ви говорите по лінійці. Так, я так не міряю по тілу. Так, по тілу не міряєте, постійно все на лінійку. Тоже має доста непоганий перед. Нога така середна під нею. Так, для неї нога нормальна. Так, яка під нею нога середна, не є дуже груба, не є тоненька. Біла жива, де треба батагати. Таку має, а ну чекайте, чекайте, таку має гарну прррррр. Ветко, що вона жива. Таку має прррр. Дуже має, дивіться та, от така. Типа дама червова, якби та, була. Черва якби, така на. Якби була. Ну, от зірочка, така у неї, я через то звернув увагу. Така дуже має цікаву таку зірочку у формі серця. Так. І на песочку біле. І одна нога. І така кобила, могла би ся продати. Люба, нема, ніхто і кого забажає. Іванів, Тернопільська область, 2200. Кого буде цікавити, будете дзвонити. Номер Івана я залишу у описі. Володя, на тримай, я піду по третю. У нас тут зібралася така делегація, дядя Вова у нас тут сьогодні за штурмана. Усі коні мусить на Тернополі переводити. Переводити, перезапрягати. Ну, з запряганням вже як буде. А Вітко, ми нині не будемо запрягати? Будемо. Будемо. Ми маємо зараз час. Дядя Вова вже там коло румунської ефірі стоїть. Що? Сідаєте у ту в церкву? Ну, та й зараз їдемо у Києві, у церці, їдемо до цей, до молодиць. Файно мені, гей. Ну, а як же? Отакі вороні. Тут усе чорне, все вороне. Так, то відьмав фокуса він. Він відьмав фокуса. То... Так, такий великий. Там фокус. Так. Там, де я двох коней зніму, два шпаки у Красноїльську. Так. О, Красновільську від неї лошадку. Це кобила лялька, ні? Так. Вона була в мене, потім була в Наталки. Так. Потім ви у Наталки її відкупили. Потім знову до неї. От. Ну це кобила фест велика. Через то такий лошак великий. Так. Лошакові пів року. Ну, але... Ваня, Ваня... Тобі привіт, як будеш бачити відео, бо я знаю, що Іван переглядає. Оце мама твого лошака. Так. Оце, я вже добро всій сюди, до дядька Івана. Оце мама лошака. Кобилі 12 років. Ця кобила називається лялька, кобилі 12 років. Зараз має такого гарного красення по Оскару. Півроку йому якраз 6 місяців. 3 числа було йому 6 місяців. І 13 буде, як вона півроку жеребна. Ну це фест велика кобила. Жеребна тим Володів 30. Крили теж Володимиру цим. Так, вже робив УЗД.
підтверджено УЗД, що жеребно? Тепер, не тепер робив УЗД. Ні, я кажу, щоб підтверджено, що цей. Петро робив, то й ось. Будь що це змогло. Він то приїжджав, робив. Ну. Кобила. Кобила покрита Володимирусьом. Володиним. Тоже будь. Якщо з усаком, 2,5. Якщо без усака, то в районі 2900. Якщо разом з лошаком у парі, оце гарний такий лошак під нею. Разом з лошаком 2500. Якщо сама кобила 1900. Там торг туди-сюди. Плюс-мінус жеребна. Це все вороне. Тут кобила жеребна по Володимирівцю. УЗД зроблено. Що тут без варіантів. Отакі вороні коні. Отак, є. Отакі коні можуть ці продати. Просто нема кого, немає часу. Сам лошак, скажіть, будь ласка, ще що, яка ціна би була? Сам лошак? Так. В районі 700. Сам лошак $700. Ну, таке, плюс-мінус. Плюс-мінус, так. Ну, торг. Він дуже комусь повезе. Так. Починаємо з цієї кобили ще раз. Вертаємося до початку. 2,5 роки. Ціна 2,5 тисячі плюс торг. Ну, я кажу, плюс торг. Не буде там чистих 2,5. За 2,300 віддам торг. За 2,300 могла би поїхати. Ну, я кажу, усі деталі будуть по телефоні, номер телефону Івана буде в описі. Кому цікаво, будете дзвонити, домовлятися, проблем нема ніяких. Тож, от має 170 годин. Та вас не видко. Я маю 172, ну там таке. Скільки ви маєте? 172. А ну, чекайте, дай не остане. Ви знаєте, дядьку Іван, що то навіть кашкета не видко за кобили. Отаке. Та реально не видко, я вам чесно кажу. Може я вже ходив на 50. Чуєте? На відео побачите, що вас навіть з кашкетом не видко закобили. Кобила велика. Хто би хотів, ціна $1900, жереб на Володимирівцям. Володя, як він цей називає? Лірой. Я все забуваю, ну це є чудо якесь. Ось так, подивись, спокійно, озаю його зачіпаю і воду, як песики. Покрита Лероєм, підтверджено УЗД 100%. Від неї лошачок, отакий красень, по Оскару. Такий був тут жеребець на Тернопільщині у Наталії Заблоцької. У вас був потім, так? Наталі був такий воля, як Наталі взяли. 10 місяців. Отакий лошак по Оскару. Він зараз десь на Франківщині. На Франківщині є у нас. Так, так. Я знаю де, мені дзвонили, я маю десь їхати, але не гон добратися. $700 лошачок. Ну, торг на всі коні буде. І така кобила. Отака кобила, 6 років. Покрита Лероєм. Ще нічого не знати, бо тому що новий термін. Ще УЗД не робили нічого, але крили її Лероєм. Я думаю, що вона жеребна, бо Лерой дає дуже добру плідність. Запріжна робоча, ціна 2,200. Та й робоча, та й не робоча. Ну, так, казали. Отакі. Можемо запрягати, але ви не маєте кулі. Ні, запрягати ми сьогодні не будемо. Антон, людям напевно перш. Отака четвірка вороних на Тернопільщині. Кому цікаво, коні можуть бути всі на продажу, хто що вибере, той буде мати. Тут так само, як у дядька Володі, фіра на румунських колесах, але тут таке, повно фірові у церкві, лише колеса румунські. Ні, тип румунський. Але я кажу, що... Зачали робити, а не ми від румуни. То румуни від нас узяли це робити? Що ти? Там таке файне хлопців і дівчата, як на Україні. Нема. Наших дівчат люблі. За границею наших дівчат люблі фест. Так.
Так, певно, і румуни возе полюбили. Файна фіра. Лише то, що і у церкву загружена. Але колеса чіткі. Так що, шановні друзі, Тернопільщина нас сьогодні радує. Підписуємось на канал. Ставимо лайки. Ставимо лайки. Коментуємо. Всім всього найкращого, до побачення.